Привіт! Мене звати Денис Булатов. Це новий переосмислений випуск шоу New Circle. Новий в новому 2017 році. Почнемо! Чи зможуть дрони замінити вуличні ліхтарі? Британська страхова компанія Direct Line анонсувала проєкт Freed Lights, який дозволяє по-новому глянути на застосування дронів. Страховики пропонують використовувати літаючих роботів як автономні джерела освітлення в нічну пору доби. Де з цим є проблеми? Наприклад, в передмісті. Причому реалізоване це буде як послуга. Ви викликаєте такий собі кортеж з літаючих ліхтарів. Він знаходить вас по GPS і ви насолоджуєтеся світлою дорогою, воно за вами просто слідує. Якщо ви йдете довше, аніж може витримати батарея дрона, дрони автоматично замінюються одне одного, знову ж таки відслідковуючи за допомогою технології GPS. А термінами реалізації компанія взагалі не оперує, однак на сайті виставлено відкритий код проєкту, що дозволяє, в принципі, адаптувати його під будь-який вид дронів самостійно і використовувати це в домашніх умовах. Невже Google відмовиться від самокерованого автомобіля? Alphabet Incorporated вирішили згорнути виробництво самокерованого автомобіля без педалей та керма. А автомобіль, який в свій час зробив багато фурору, до якого була прикована увага соцмереж і всіх медіа на протязі останніх декількох років, які, власне, успішно їздили по вулицям Америки, однак. У корпорації Google вважають, що сьогодні набагато перспективніше працювати над грамотним, коректним автопілотом і потім вже налагоджувати мережу транспортування пасажирів за допомогою самокерованих автомобілів. Зараз Google щільно співпрацює з Fiat Chrysler, яка для пошукового гіганта готує розумний мікроавтобус Pacifica. Кажуть, якщо випробування вийдуть успішно, то вже до кінця 2017 року в штатному режимі буде працювати сотня маршрутних автобусів без водіїв. До слову, від концепції автомобіля без органів управління Google відмовляється в повному обсязі з метою подальшого розмороження у сприятливих умовах, і на цей раз на такий різкий крок настояв, власне, один із співзасновників Google. Кросівки зі сміття. Невже це можливо? У перших випусках шоу New Show в кінці 2015 року я розповідав про плани Adidas випуску моделей кросівок на 100% вироблених із переробленого океанського пластикового сміття. Отже, вони справді зробили це. Було випущено модель кросівок Ultra Boost and Cape Pearly, зібраний пластик, на переробку яких був у Мальдівських островах. Усього було продано 7 тисяч пар по $200 кожна. Це прекрасна екологічна ідея, яка до застосування пропонується усім виробникам. А на цьому все. Підписуйтеся, ставте лайки, діліться нашими випусками, приєднуйтеся до нас в соціальних мережах і до нових зустрічей!